Територія колишньої Свалявщини здавна славиться родовищами мінеральних вод. Випити їх та оздоровитися приїжджають люди з цілої України, а також з-за кордону. Окрім великих джерел, на яких базують свою роботу санаторії та інші підприємства, є ще з десяток малих, на перший погляд, загальнодоступних місцевим жителям. Однак стан декотрих унеможливлює використання води для споживання. Я пам'ятаю, в часи мого дитинства біля цієї труби була черга, щоб набрати тої мінеральної води, настільки вона була смачною. Але, на жаль, зараз, бачите, практично це джерело, місцина навколо джерела перетворилася у смітник. От ми поставили перед собою завдання, ми – це громадська організація «Сольво Прогрес», відновити ці джерела для того, щоб цю воду могли споживати і жителі Свалявщини, а також, щоб це були локації, куди можна приводити і туристів. Це джерело називається Свалява. Тут Свалява. Воно характерне тим, кожне джерело характерне своєю, має свою специфіку, свій специфічний мінеральний склад. Це джерело відрізняється від іншим підвищеним містом заліза. Саме таких джерел небагато, тому що це унікальне джерело. Джерел мінеральної води дуже багато в Закарпатті, кілька сотень, але саме таке, яке знаменито своєю історією, яке внесено в історичні хроніки Австрійської імперії, Австро-Угорщини, Чехословаччини, Радянського Союзу і, власне, України, їх небагато. Тому це, власне, унікальне джерело. На певному етапі при масових розробках воно стало нецікавим, так? Але за своїми лікарськими властивостями воно унікальне, ну і, власне, за історичними і фотографіями, і гравюрами. Ми бачили, тут були бесідки, тут люди приходили, набирали. Це було яке важливе джерело для Сваляви. Ще декілька днів тому біля цього джерела був цілий потічок каналізаційних стоків, які йшли з бувшого військового містечка. Ми вчора зв'язувались із водоканалом Свалявським. Вони нам проінформували, що є проєкт на 10 мільйонів. І завдяки тим роботам, які передбачені цим проєктом, проблема кардинально вирішиться. Ці каналізаційні води будуть, стоки будуть подаватися на центральні очисні споруди Сваляви. Ініціаторами та ідейними натхненниками цієї природоохоронної діяльності стали представники громадської організації «Сольва Прогрес». Заручившись підтримкою Закарпатської туристичної організації, на території Свалявщини ентузіасти займуться розчисткою і облагородженням усіх малих джерел. Наша громадська організація має на меті популяризувати самі джерела та їх збереження для місцевого населення та джерела мінеральні для туристів як одна з атракцій. Попередньо ми вже очищували мінеральне джерело в присілку Бистрий на відстані приблизно кілометр від центру міста. Це дуже хороша атракція як для туриста, так і для місцевих жителів, тому що там гарна галявина, недалеко ліс і наша церква, яка дуже відома, Михайлівська, без єдиного гвоздя збудована. Для чого ми це робимо? Де чисто, де затишно, де гарно, охайно, туди хочуть йти наші місцеві жителі відпочивати, туди буде йти турист. І, власне, це джерело також може стати привабливим як для місцевих, так і для туристів. До того ж, це дорога, яка веде до траси, і дорога, яка веде з траси до міста. Тобто така транзитна точка, де будь-хто зможе при умові чистоти стати попити водичку і вже користуватися, власне, природними благами на свою користь. Біля джерела мінеральної води Свалява вже незабаром будуть встановлені лавиці та бесідка. А громадська організація «Сольва Прогрес» та Закарпатська туристична організація зобов'язуються і надалі займатися природоохоронною діяльністю, зокрема розчисткою та подальшим утриманням малих родовищ мінеральних вод.